Вітання глядачам телеканалу ТВА. У студії працює Анастасія Іванова. Цілий день наші знімальні групи збирали для вас інформацію, аби відібрати найважливіші події 18 липня. Тож, про що варто знати, розповідаємо у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 510-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних, понад 40 авіаційних ударів та здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед дітей та цивільного дорослого населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. В місті Нова Каховка Херсонської області російські окупанти безжально масово виселяють усіх місцевих, які проживають вздовж берега Дніпра, з власних помешкань разом з дітьми на вулицю. Оселі мирних громадян України займають військові підрозділи загарбників. Попередньо в Новій Каховці та Каховці російські окупанти вимкнули мобільний зв'язок та дротове кабельне інтернет-з'єднання. Таким чином вони намагаються унеможливити фіксацію та оприлюднення злочинів російських військ. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Стати на захист України та вигнати російських окупантів з рідної землі. На Буковині формують окремий піхотний батальйон. До його створення можуть долучитися вмотивовані громадяни віком від 18 до 55 років. Навіть без досвіду проходження військової служби. Всі зараховані обов'язково пройдуть відповідну кількамісячну підготовку. Закликають приєднатись і внутрішньопереміщених осіб. Військовослужбовці матимуть гідне грошове забезпечення, можливість кар'єрного росту, виплати та соціальну підтримку держави, а також додаткові винагороди. Усі бажаючі можуть звертатися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Чернівецької області. Путін хоче, аби вільний світ зняв санкції, застосовані щодо Росії через військову агресію проти України. Він хоче використати зернову угоду для торгів, щоб отримати певну вигоду з цієї блокади. Відтак нам потрібно знайти новий зерновий шлях. На цьому наголосив прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк в ефірі BBC News. He wants the Western world and the pre-world to leave sanctions that have been imposed on Russia due to its war aggression against Ukraine. There was no any kind of deal brokered by the UN or Turkey that envisaged some kind of lifting sanctions on Russia, on Russian fertilizers, or on Russian state-owned banks. So the thing is that Putin wants to use this grain deal as a bargaining chip, in order to get some kind of benefits out of this blockade. But I do believe that we need to find a new way how to export Ukrainian grain and wheat to the African countries, to the entire world. And the best way is to provide a military convoy via the Black Sea and via the Turkish Strait in order to prevent the global insecurity and famine. Ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України у боротьбі з російськими окупантами. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Старшого солдата Герасименка Дмитра, воїна військової частини А-72-20, в останню дорогу провели в селі Мошанець. З солдатом Земелюком Богданом, воїном військової частини А-02-84, прощання відбулося в СМТ «Глибока». Солдату Грамчуку Івану, воїну військової частини А-44-36, який загинув ДТП, останню шану віддали в селі Михалкове. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Вберегтися від небезпечної хвороби та не допустити її епідемію. За останні півроку у Чернівецькій області від кору, паротиту та краснухи провакцинували лише третину дітей. Тож чому важливо не відкладати щеплення у довгий ящик та до чого може призвести ігнорування? Проблеми розповідаємо вже за мить.
Високий ризик виникнення нової епідемії. З проголошення незалежності в Україні сталося 4 хвилі захворюваності на кір. Лише з 2017 по 2020 рік було зафіксовано майже 6,5 тисяч випадків цієї недуги. 70% з усіх захворілих були діти, але близько 2 тисяч хворіло дорослих. І якщо глянути, яка ж кількість людей підлягала стаціонарному лікуванню, то 70% дорослих потребували отримання медичної допомоги в умовах стаціонару і близько 30% дітей. Кір надзвичайно заразний. З 10 людей, які контактували з хворим, 9 теж захворіють. Інфекція небезпечна своїми наслідками. Серед ускладнень може бути енцефаліт, пневмонія. Більше того, є ризик смертельного результату. А єдиним захистом від небезпечної хвороби є вакцинація. Ми закликаємо всіх батьків, щоб вони вакцинували своїх дітей, щоб вони вакцинувалися самі. Якщо виникає ситуація в тому, що вакцинація, що людина в нас захворіла, що людина в нас проконтактувала з хворим на кір, то просимо його негайно звернутися і провакцинуватися в наших пунктах щеплення одною вакциною, і через місяць також треба провакцинуватися другий раз. Для створення колективного імунітету потрібно, щоб в Україні було 95% вакцинованого населення. І це при тому, що минулого року на Буковині вакцинували лише від 76 до 80% дітей. А цього року ситуація ще гірша, каже Наталія Гопко. Цьогоріч за півроку ми маємо 33% щеплених дітей віком 1 рік і 30% дітей віком 6 років. Отже, зараз в цій кампанії ми маємо завдання наздогнати ті щеплення, які не були проведені дітям віком від 2 до 17 років, 11 місяців, 29 днів. І, власне, оці 4796 дитини, які плановані щепити в рамках цієї імунізації, це діти, які мають одне щеплення і не мають, відповідно, другого, або ж не мають жодного. Цьогоріч кампанія отримала назву «Наздоганяюча», оскільки покликана також забезпечити щеплення від кору дітям, які пропустили вакцинацію через війну або інші обставини. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Тими дня ТВА. У Чернівцях триває серія аукціонів з продажу приміщень комунальної власності. Отримані кошти спрямують на розбудову та модернізацію інфраструктури міста. Яка сума поповнила міський бюджет наслідок першої хвилі приватизації та коли стартує друга, розповідаємо уже за мить. У Чернівцях незабаром розпочнеться друга хвиля аукціонів з продажу комунальних приміщень. Асортимент нерухомості на будь-який смак та гаманець, а початкова ціна об'єктів стартує від майже 1 до понад 9 мільйонів гривень. На початку цього року депутатами був прийнятий перелік приватизації, тобто це затверджений перелік тих об'єктів, які будуть пропонуватися на продаж на аукціонах, на електронних майданчиках. На аукціон виставляють приміщення, які тривалий час перебувають у переліку вільних або ж знаходяться не в найкращому стані. Всі приміщення, які довгий час знаходяться в цьому переліку вільних приміщень і не викликають якогось попиту, рано чи пізно постає питання, що з ними робити, тому що ці об'єкти постійно занепадають, руйнуються. І тому, як правило, ми виставляємо об'єкти, пропонуємо депутатам включати їх в перелік приватизації. Це саме ті об'єкти, які довгий час знаходяться в переліку вільних, знаходяться в край критичному стані, які терміново, грубо кажучи, треба рятувати. Задля зручності проведення аукціонів, продаж об'єктів комунальної власності розбили на хвилі. Зазвичай протягом дня проводять не більше 2 торгів. У першій хвилі на продаж виставили 9 об'єктів нерухомості. 8 з них продали. Загальна сума, яку запропонували переможці аукціонів, це десь приблизно 37,5 мільйонів. Якщо відняти від того податку на додану вартість, яке сплачує наше управління комунальної власності, на сьогоднішній момент надійшло до бюджету близько 32 мільйонів гривень. Отримані кошти обіцяють спрямувати на розбудову та модернізацію інфраструктури міста, а саме на будівництво доріг і тротуарів, громадських просторів та зелених зон. Загалом на продаж цьогоріч виставили до 30 об'єктів комунальної власності. Водночас перелік може поповнюватися.
каже заступник мера. Ми нещодавно були на славнозвісному приміщенні за адресою синагоги 6. Там ситуація вкрай тяжка з цим приміщенням. Ми були з потенційними меценатами, які розглядали можливість реставрації цього приміщення і зрозуміли, що там важко заходити саме в реставрацію. Тому, скоріш за все, ми будемо додавати цей, пропонувати депутатам довключити це в перелік приватизації. Друга хвиля аукціонів розпочнеться 31 липня. Ознайомитися з переліком пропонованих комунальних приміщень та коли саме відбудуться торги, можна на сторінці Чернівецької міської ради у Фейсбуці. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. За минулу добу на Буковині трапилося дві ДТП з потерпілими. У Чернівцях водій автомобіля БМВ допустив зіткнення з велосипедистом. Наслідок цього 12-річний чернівчанин отримав травму голови. Медики доправили потерпілого до лікарні для надання допомоги. Також у місті Стороженець трапилася ще одна автопригода. Поліцейські попередньо встановили, що 25-річний водій мотоцикла зіткнувся із ВАЗом. У результаті аварії байкер отримав перелом ноги. Тривають досудові розслідування. Виконували електрозварювальні роботи з порушенням правил пожежної безпеки. У Чернівцях у гуртожитку Буковинського державного медичного університету сталося загорання. Наслідок цього один з виходів опинився у вогні, а в будівлі утворилося щільне задимлення. Тож рятувальники евакуювали 30 осіб. Один чоловік травмований. Пожежу ліквідували на площі 25 квадратних метрів. Намагалися потрапити до Румунії. Уночі прикордонники затримали двох осіб призовного віку, які мали намір незаконно перетнути кордон України. Згодом група реагування упіймала ще двох чоловіків, котрі просувалися до території сусідньої держави. Всіх арештованих доставили в прикордонний підрозділ та склали проти них протоколи про адміністративні правопорушення. Нові дати для відзначення свят. Не лише святкування Різдва. Відтепер і День захисника та День державності святкуватимемо в інші дати. Яка причина такої зміни та як до цього ставляться чернівчани, дізнавався Юрій Гордей. З 1 вересня в Україні почнуть відзначати релігійні свята за новоюліанським календарем. Це стосується насамперед Різдва Христового. Однак зміни стосуються не лише релігійних, а й державних свят, прив'язаних до церковного календаря. Йдеться про День української державності та День захисників та захисниць України, відзначення яких вслід за Різдвом сувається на 2 тижні. Верховна Рада України вже проголосувала відповідний закон і зараз він очікує на підпис президента. Парламент України зробив важливий крок щодо відмови від російсько-імперської спадщини відзначення Різдва Христового 7 січня. Ми встановили єдину офіційну дату святкування Різдва Христового – 25 грудня разом з усім цивілізованим західним світом. Внаслідок цих змін на 15 липня переноситься День української державності, а на 1 жовтня – День захисників і захисниць України. Люди також активно підтримують дану ініціативу. Вони вважають, що вже давно варто було зробити крок, аби нарешті наблизитися до світської моделі святкування таких важливих дат. Найбільше дискусій в соціумі вже на один рік викликала саме дата святкування Різдва Христового – 7 січня чи таки 25 грудня. Тому що, по-перше, що до Різдва не може бути спочатку Новий рік, а потім Різдво. І тому все правильно. Пора вже міняти ці звичаї. Ну, календар вже скільки років працює новий, а ми живемо по-старому. Ну, якось так. Соціологи відзначають, що з початком повномасштабного вторгнення думка людей різко почала схилятися саме до переходу на новоюліанський календар, щоб позбавитися залежності від агресивного сусіда. Якщо це пов'язано якби з країною агресора, то звичайно, якби воно ж все ж, да, от якби з тими, якби як правильно сказати, їхніми, то звичайно у нас на Україні повинні бути свої свята, свої закони, правила, щоб ми не були ні до кого прив'язані. Так було раніше, так має бути. А як має бути? Це кацапи це зробили. Перевернули до ногами ці кацапняця паршиво. Ну, що ж я сказав? А раніше було все так.
вертають назад то, що було. На фоні перенесення дати святкування Різдва, зміну днів державних свят опитані чернівчани не вважають проблемою. Кажуть, до нововведень звикнуть швидко. Я не вважаю це проблемою. Я думаю, пройдуть період, скажімо так, адаптації, все буде звичайно. Я не вважаю, що це прям така велика проблема. Я розумію, старі люди позвикали по-другому. Ну, я думаю, время пройде і все буде, як кажуть, добре. Люди самі собі зможуть розібратися. Багато хто і приймає і нашу владу, і наш устрій. Хто не приймає, той їде в іншу країну жити. Передбачається, що закон підпишуть вже наприкінці місяця. Саме тому День української державності ще цього року буде відзначатися, як і раніше, 28 липня. Юрій Гордей, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. На цьому будемо завершувати наш випуск новин. Усі новини ви так само можете знайти на сторінках у мережі Facebook та Instagram, а також на Telegram та YouTube-каналах. Побачимось завтра о цій же порі на телеканалі ТВА. Бережіть себе та своїх близьких.